У вас повно суконь, але жодна не дає впевненості у своїй фігурі? Знайти універсальну сукню – велике везіння. Представляємо вам чарівну сукню «Жизель». Універсальний фасон, ідеальний колір. Тканина, яка легко спадає по фігурі і тримає форму. Сукню «Жизель» хочеться одягати знову і знову. На вечірку, на роботу, на побачення, куди завгодно. Стиль, комфорт і неймовірна універсальність. Сукня підходить для будь-якого типу жіночої фігури. У ній кожна жінка буде виглядати бездоганно, елегантно і молодо. При бажанні можна доповнити сукню поясом, і ваш образ буде вже іншим, але, як і раніше, бездоганним. Вільний крій і фантастичний матеріал, гладкий і еластичний. Він абсолютно не мнеться і елегантно спадає по тілу. Сукня «Жизель» – ваша краса і впевненість. Завжди і всюди. Ви з радістю будете одягати її куди і коли забажаєте. У будь-якому місці, в будь-який час. Завжди ви будете ніжною і елегантною, жіночною і бажаною у неповторній сукні «Жизель».